Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. У вирішенні проблеми гріха існує підхід, який умовно можна було б назвати еволюційним. Людина складає список негативних рис своєї вдачі, а потім говорить собі: «Через 2 місяці я, докладаючи всіх зусиль, перестану сердитися. А покінчивши з цим гріхом і викресливши його зі списку, я починаю боротьбу з іншим гріхом і ще через місяць отримую перемогу». І так, поступово, еволюційним шляхом людина сподівається позбутися усіх своїх гріхів. Такий підхід частково справедливий. Річ у тім, що з часом ми втрачаємо тягу і навіть можливість скоювати деякі гріхи. Зміна світогляду, звичок, обставин, здоров'я, віку позбавляють нас від певних спокус. Але якщо говорити серйозно, обираючи так званий еволюційний шлях боротьби з гріхом, ми прирікаємо себе на поразку, оскільки своїми силами сподіваємося здолати ворога, який набагато сильніший за нас. Сатана, джерело гріха, перевершує наші можливості. Як би ми не старалися, він у будь-якому випадку отримує перемогу. Тому Святе Письмо повідомляє нам про інший шлях. Не відкидаючи наших власних старань, спрямованих на удосконалення, Біблія говорить через апостола Павла такі слова: «А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав». Тепер нам стає зрозуміло, що перемога не є результатом наших зусиль. Перемога – це дар Божий. Господь дає цей дар тим, хто бажає його отримати і щиро просить про це. Чи вірите ви в те, що Бог дасть вам цей дар? Ісус Христос одного разу запевнив своїх слухачів такими словами: «Тож як ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний подасть добра тим, хто проситиме у нього». Звичайно, не все, що здається добрим з людської точки зору, є таким в очах Божих. Але коли ми молимося Господові, бажаючи, щоб з усього, про що просимо, здійснилося лише те, що угодно Йому, Його волі, Він неодмінно відповідає на наші молитви. А тепер, як ви думаєте, чи угодна волі Божій перемога над конкретним гріхом, присутнім у вашому житті? Чи є ця перемога благом? Поза всяким сумнівом, Господь бажає, щоб ви звільнилися від гріха. Отже, ви можете молитися так: «Господи, я знаю, що це Твоя воля. Ти відкрив це у Святому Письмі. Це не моє бажання і не моя примха, тому виконай волю свою». Перемогу ви отримаєте. Отець Небесний неодмінно дасть вам сили для цього. Твердо вірте в це. Але зодягніться Господом Ісусом Христом, а догоджання тілу не обертайте на пожадливість, каже апостол Павло. По-іншому, це можна було б сказати так: не потурайте своїй гріховній людській природі. Якщо людина сумнівається в самій можливості позбавлення від гріха, якщо не спалює всі мости за собою, а навпаки потурає своїй гріховній природі, даючи шанс проявитися їй, то, на жаль, перемога буде неможлива. Отже, Біблія навчає того, що перемога – Божий дар. Погодьтеся зі своїм безсиллям. Попросіть у Бога зцілення від гріха, і Він неодмінно пошле його вам, оскільки таке зцілення є безумовним благом. Як тільки ви помолитеся Господу, вірте, що Він вже відповів на ваше прохання. Вважайте себе переможцями, бо Бог вірний своїй обіцянці. Давайте сьогодні ми з вами будемо молитися про це. Наш дорогий Небесний Батько, в ім'я Ісуса ми звертаємось до Тебе. Ми дякуємо Тобі за те, що сьогодні ми зрозуміли, що від Тебе ми зможемо отримати перемогу. Перемогу в наших гріхах, з якими, як би ми не боролися, ми не можемо отримати перемогу над ними без Тебе. Тому що, Господи, наша гріховна людська природа завжди бере над нами верх. Є ще диявол, який перемагає нас, коли ми без Тебе. Тому дай нам перемогу через Твого Сина, через Твоє Слово і через віру в Тебе, в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, нехай Господь і сьогодні дасть вам перемогу в вашому житті. А я нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.